повинен розділити. Удар був то не такий вже і складний, і летів сильно, але практично в руки голкіпера. Консілі, бачите, руки перед собою виставляв якось дуже невдало. Чи то не сміливо. Повинен розділити. Удар був то не такий вже і складний, і летів сильно, але практично в руки голкіпера. Консілі, бачите, руки перед собою виставляв якось дуже невдало. Чи то не сміливо. Раймонді залишає м'яч голкіперу. Андреа Консілі не встигає. І якраз цей момент Освальдо, досвідчений Освальдо, ставить ногу і забиває напрочуд легкий м'яч. Ну, тут все-таки Раймонді залишає м'яч голкіперу. Андреа Консілі не встигає. І якраз цей момент Освальдо, досвідчений Освальдо, ставить ногу і забиває напрочуд легкий м'яч. Ну, тут все-таки передача яка своєчасна. І удар у дестра теж в дотик. Тут вже удар хрестоматійний. Покотив м'яч дальній кут воріт повз голкіпера. І дестра нарешті передача яка своєчасна. І удар у дестра теж в дотик. Тут вже удар хрестоматійний. Покотив м'яч дальній кут воріт повз голкіпера. І дестра нарешті